Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. На 71-му році обірвалося життя народного артиста України Віталія Білоножка, відомого як організатора і засновника міжнародного фестивалю родинної творчості Мелодія двох сердець. Сумна звістка про його смерть облетіла Україну 9 січня, коли його дружина Світлана поділилася цією втратою. Прощання з народним артистом України розпочалося у п'ятницю вранці у вузькому колі в Михайлівському золотоверхому монастирі. Розповідає власниця і керівник ритуальної фірми Петро Великий Алла Ландар. Я компанія організувала процесію прощання. Президент міжнародної асоціації професіоналів похоронної справи, національний член від України Всесвітньої Федерації похоронних виконавців, член Федерації Ради директорів похоронних домів, заслужений працівник сфери послуг України. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. З одинадцятої години вранці всі, хто прагнув попрощатися з відомим артистом, стояли в черзі до входу в національну філармонію України. Однією з найважливіших справ у житті Віталія Білоножка був міжнародний фестиваль родинної творчості Мелодія двох сердець який збирав десятки співочих родин з усіх куточків країни. Засновники фестивалю завжди вирізнялися благодійною справою: 60 дітям з малозабезпечених родин та сиротам була надана практична допомога у ступі до вищих навчальних закладів, так і добрі Рави завжди залишаються в пам'яті. Цьому явищу в нашій культури ще належить отримати належну оцінку культурологів та істориків мистецтва. Поза як такого фестивалю, саме на автентичному народному матеріалі і за масової участі представників усіх регіонів нашої держави немає в жодній країні світу, розповідає Алла Ландар. Віталій і Світлана Білоножки це ще й приклад незрівнянного музичного дуету і творчого сімейного тандему, заснованого на високому професіоналізмі та любові до рідної землі. На цьому у мене все підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвін. Noczok, poczujmy się. Noczok.